Спочатку було місто, і місто було Станіславів. Обласний центр Прикарпаття має свою історію, зокрема і в архітектурі. На цьому наголошувалось під час першого диспуту із циклу просвітницьких диспутів розмови про який відбувся в музеї Шани Тараса Шевченка в обласній просвіті. Говорив про місто, що мені найбільше важливо, це суттєво було би, ну, його життя от теперішнє пульсуюче. От, то на цьому, якби на цій конструкції можна було б розповідати про сенси пам'яток, стилів, ну і життя людей в цьому місті впродовж різних часів. Щоб цінувати своє місто по-справжньому, треба знати історію його архітектури. Місце, на якому постав Станіславів, теперішній Івано-Франківськ, архітектор Ігор Банчишин вважає ідеальним. На цьому ідеальному місті вдалося потрошки розвивати різним наступним поколінням, розвивати якусь економіку, якісь торгівлю, комунікації і так далі. І відповідно місто будувалося і наповнювалося архітектурою. Захід, з якого стартував цикл просвітницьких диспутів «Розмови про», зініційований клубом української інтелігенції імені Богдана Лепкого. Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».